Якщо різдвяні свята зустрічають із добром, то їх, як і слід, треба провести, аби вони повернулися до нас наступного року. Ще здавна зимові праздники наші предки проводжали гучною та веселою розколядою. Відтворюють ці традиції ось уже декілька років львівські курбаси. Ми створили цю програму і назвали її саме так – «Розколяда, дай Боже», тому що «Дай Боже» дуже-дуже часто і багато використовується саме в народних піснях зимового циклу. Музично-театралізоване дійство об'єднало цикл із колядок і щедрівок з цілої України. Деякі з них львів'яни уже мали змогу чути на попередніх концертах, а деякі зазвучали вперше. Артисти кажуть, цим пісням на видихання дають із обережністю, аби не втрачати їхній сенс та глибинний зміст. Це і щедрівки, і колядки. І крім того, вони по духу дуже різні, з різних територій України і з різних періодів історичних. Насправді, кожен раз пірнати в ці теми, в ці роздуми, це дуже благодатно. Їм вже дуже багато, напевно, кільканадцять століть, і актуальні вони будуть завжди, тому що це є сила духу нашого народу, це є наші вчителі. Концерт радше нагадував музичну виставу із унікальними мультимедійними декораціями та дизайнерським народним вбранням. Це й не дивно, адже учасники гурту називають себе акторами, які всього лише творять музику. Львів'янам так полюбилися ці співанки, що не шкодують оплесків. А після концерту не стримують емоцій. Ви чудові! Ви просто чудові! А тим часом учасниці гурту зізнаються, мають маленьку мрію – повести розколяду не лише по цілій Україні, а й щоб із нею познайомилися і за кордоном. Втілити задум запланували наступного року. Мар'яна Оленська, Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА.